на нас спека вроді би не впливає. Для малих і для старих, для старшого возрасту. А чому так? Вже вони не подовжують носити себе навіть. А сонечко пригріває добре і вже відробило, відпрацювався в організм. Ну, я думаю, для людей, у яких є судинні захворювання, серцеві захворювання. Ну, мабуть, для дітей молодші, бо в них іде обмін між водою і повітрям, швидше відбувається, ніж у дорослих людей. Ну, для дітей більше і для тих, хто має серцево-судинні захворювання, більше. Треба бути в затінку. Менше бути серед асфальту і більше бути на природі біля річки. Вдома нікуди не вийти. Найбільше сидіти вдома. Ну, на природу виїжджати, це якщо є можливість. А якщо ні, то бажано не виходити з дому. Жаруче зросить. Кашкети одягати потрібно. І найбільше пити води. Дорослим, ну, мазатися там креми всякі є там від сонця. От. Ну, намагатись не ходити, коли там найбільша спека. Там між там 10 і 2 часа. В тіньочку сидіти, як хочуть на вулиці, десь коло річки, в тіньочку сидіти, під зонтиком сидіти, а де іще? Я би порадила утриматися від прогулянок на вулиці і більш знаходитися у квартирі. Мабуть, таки не виходити в таку спеку на двір взагалі. Думаю, краще в такі моменти знаходитися або у тіні, багато пити води, ну і не гуляти по такому палкому сонці. Треба носити головний убор.